Будинок на Ясній 10 не витримав незаконних ремонтів у квартирах та тривалого протікання інженерних мереж у підвалі. Експертиза встановила причину обвалу, який стався на початку минулого місяця і залишив без даху над головою 24 людей. Крім того, експерти дійшли висновку, що зносити будівлю не обов'язково. Її ще можна відновити. Проте коли почнуть ремонтні роботи, наразі не зрозуміло. После того, как мы проведем демонтаж правой стены аварийной на сегодняшний день и укрепим торцевую стену, будет возможность людей, которые проживают в левой стороне дома, вернуться в свои квартиры.